В рамках цьогорічного світового турне група «Удо» з Німеччини знову повернулась в Україну з новою програмою. Пісні з альбому «Декадент» 2015 року та хіти, написані Удо Діршнайдером в групах «Удо» і «Ексепт», почули в Одесі, Дніпропетровську, Харкові, Києві. До Чернігова цього разу група «Удо» не доїхала. Організатори її українського турне, до речі, це була Чернігівська концертна агенція, не ризикнули проводити в своєму місці концерт, хоча вільні дати у гастрольному графіку групи були. Ми могли взяти сміло в Чернігові зробити цей концерт. Ситуація такова, що у нас люди чомусь не ходять. От і все. В Україні хеві-метал група «Удо» виступає з 2004 року. З роками вона не втрачає інтересу до себе. Її нові та старі пісні фани вкотре хочуть почути наживо. Цього року, окрім нового альбому, «Удо» привіз і оновлений склад своєї групи, у якій на барабанах тепер грає його син Свен, на клавішних – американець Харрісон Янг. У всіх чотирьох українських містах група «Удо» відчувала підтримку публіки. Неодноразово музикантів викликали на біс, і ті вимушені були продовжувати концерт. На завершення київського шоу емоції глядачів вкотре вибухнули, коли на сцені з'явились діти, запрошені «Удо». Найменша його фанатка, чернігівка Ніка, посиділа на плечах гітариста Андрія Смирнова та особисто привітала з дедусем хеві-металу. Удо Діршнайдер був задоволений українським туром. «Я вважаю, усе було дуже добре. Привітні люди, панувала фантастична атмосфера». Сюди, якби, ну, хорошо сприймаємо музикальний продукт, його тут люблять. И он сейчас такую гонку устроил сам себе в его-то годы. Практически каждый год альбом.